Вітання усім бродівчанам, телеглядачам, жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У конференц-залі Бродівської міської ради відбувся семінар з питань державної реєстрації актів цивільного стану. Понад 30 учасників, серед яких представники Бродівського та Буського відділу, захід став важливою платформою для обміну досвідом та найкращими практиками у цій сфері. Про актуальні питання розповіли експерти із Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Львівській області, управління державної реєстрації Ірина Олева, начальник Галицького відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Львові Юлія Логай, головний спеціаліст відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Львові Ростислав Хвалібота, начальник Буського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Злочівському районі Ольга Кравчук і начальник Бродівського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Золочівському районі Ольга Кобилянська. Зокрема, зосередилися на таких аспектах: делеговані повноваження з державної реєстрації актів цивільного стану, основні аспекти державної реєстрації актів цивільного стану про народження та про шлюб, державна реєстрація смерті, умови зберігання бланків свідоцтв. У КНП Буська центральна районна лікарня освятили богослужбову каплицю на честь перенесення мощів Святого Миколая Чудотворця. Так, 19 березня з благословення єпископа Сокальсько-Жоківського кир Михаїла Колтуна чин освячення здійснив отець Ярослав Петруха, голова сакральної комісії єпархії отець Євген Мигаль, протоспресвітер Буського деканату та капелан лікарні отець Андрій Баглай. 19 березня на базі 33-ї ДПРЧ 4-го ДПРЗ ГУДА СНС України у Львівській області під головуванням начальника Червоноградського району управління проведено спільну нараду з працівниками місцевих пожежних команд сіл Тартак, Оглядів, Бишів, Вузлове, Яструбичі, Сморжів, Белс, Хоробрів, Спасів, Лопатинської громади, на якій відзначив важливу роль місцевої пожежної охорони у захисті населених пунктів та розглянули ряд питань згідно плану проведення навчально-методичних зборів. Упродовж заходу за допомогою 3D-макетів розповіли про найпоширеніші види вибухонебезпечних предметів, наслідки необережного поводження, а також нагадали правила, які потрібно дотримуватись. Роздали тематичні пам'ятки та навчальні буклети зміни безпеки, створені ДСНС України спільно з UNICEF Ukraine. Під час практичних занять з працівниками МПК було відпрацьовано теми гасіння пожеж, виконання невідкладних аварійно-рятувальних робіт, медичної підготовки та інші. Захист облікових записів, поради кіберполіції. Багато розповсюджених шахрайських схем ґрунтуються на заволодінні обліковими записами громадян у месенджерах, соціальних месенджерах чи онлайн-сервісах. Саме тому важливо забезпечувати максимальний захист акаунтів та особистої інформації, яку вони містять. Зазвичай при створенні облікового запису користувач має вказати логін та пароль до акаунту. Логін є свого роду віртуальним ім'ям користувача, а пароль – ключем для входу. Якщо пароль є ненадійним, то хакеру простіше зламати акаунт і отримати доступ до особистої інформації. Кіберполіція рекомендує дотримуватися наступних порад при створенні паролів та користуванні обліковими записами. Для створення паролів використовуйте не менше 8 символів. Вигадайте оригінальний пароль для кожного облікового запису. Не використовуйте як пароль ім'я, прізвище, номер телефону, дату народження. Утримуйтеся від використання в якості паролів фраз щоденного вжитку, цитати, назви творів тощо. Негайно змінюйте паролі у разі підозри на компрометацію. Не зберігайте записані паролі в чохлі мобільного телефону або у відкритому вигляді біля комп'ютера. Не надсилайте паролі у месенджерах та не повідомляйте їх стороннім особам. Обов'язково налаштуйте двофакторну автентифікацію. Перед введенням авторизаційних даних уважно переглядайте URL-адресу сайту. Регулярно переглядайте підключені пристрої та активні сеанси у месенджерах. Використовуйте ліцензійні програми забезпечення та антивіруси. Для створення паролю використовуйте не менше 8 символів, у тому числі заголовні та прописні літери, цифри і спеціальні символи. Вигадайте оригінальний пароль для кожного облікового запису. Обов'язково налаштуйте двофакторну автентифікацію, де це можливо. Регулярно переглядайте підключені пристрої та активні сеанси у месенджерах. У разі потреби встановіть антивірус та налаштуйте його регулярне оновлення. Для створення паролів різної складності також можна використовувати сервіси генерації паролів. Триває другий територіальний етап змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Так, 29 лютого відбулися змагання з баскетболу серед юнаків Птицької і Плосківської гімназії імені Петра Накидалюка
Тараканівського ліцею. Змагання пройшли в запеклій боротьбі та з яскравими емоціями. За підсумками змагань з баскетболу, перемогу здобула команда Плосківської гімназії імені Петра Накидалюка. На Золочівщині також триває благодійний турнір з футболу на підтримку Збройних сил України. У турнірі, що відбувається під егідою Асоціації футболу Золочівського району, взяло участь 11 команд із Золочівщини. Цими вихідними відбувся фінальний етап, що пройшов на стадіонах селища Красне та села Скнилів. Турнір організовано для залучення коштів на придбання автомобіля для військовослужбовців Збройних сил України. 24 березня стартує Кубок весни Золочівського району, який також буде проводитись з метою підтримки наших захисників і захисниць. 8 березня у Тараканівській громаді відбувся другий територіальний етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги зі спортивного орієнтування. Змагання відбулося між командами Тараканівського ліцею, Староносовицької та Речинської гімназій. У напруженій боротьбі дівчата та хлопці долали дистанцію, шукаючи контрольні пункти на карті та проявляли свої найкращі якості – кмітливість, стратегічне мислення, фізичну підготовку та прийняття швидких рішень. За результатами змагань Тараканівський ліцей отримав третє призове місце. Команди змагань зі спортивного орієнтування були нагороджені грамотами сільського голови та подарунками. Вітаємо переможців та бажаємо молоді надалі бути активними та спортивними. Чемпіон України з Тараканівської громади. З 9 по 14 березня у місті Воловець проходив чемпіонат України з армреслінгу серед дорослих, молоді та юніарів 16-18 років. Всього участь взяли близько 500 чоловік з 20 областей України. Команда «Козацька варта» Тараканівської громади у складі збірної команди області вибороли 2 перших, 2 других та 3 третіх місця. В командному заліку команда виборола третє місце серед дорослих збірної учасників області. Особистому заліку чемпіоном став Грицюк Дмитро, срібними призерами стали Мушеровський Віктор і Вікторія, а бронза дісталась Мельничуку Роману, Білецькому Миколі і Мушеровській Вікторії. Непогано виступив Євсіков Артем, який з 31-го виборов 6-те місце, а унищив Богдан з 23-х посів 6-те місце. Далі на спортсменів чекає наступне випробування і ціль здобути медалі європейського та світового рівня. Змагання відбудуться вже за півтора місяця. Чекаємо з перемогою. Велика подяка захисникам та захисницям. Без них не було б змагань.
The Best команди із баскетболу та волейболу. В громадах Дубенщини триває територіальний етап пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. У Вербі та Демидівці – волейбольні дні, а в Крупці на баскетбольному турнірі змагалися 4 команди закладів загальної середньої освіти громади. Кращими були команди господарів змагань – юнаки та дівчата Крупицького ліцею. Вони представлятимуть свою громаду в 3-му районному етапі шкільних ліг. Бажаємо усім класних ігор. Волонтерська діяльність об'єднує людей, міста і країни. Бродівська громада шукає нові можливості, щоб підсилити українське військо. І дякує кожній людині, яка допомагає Україні перемагати. Тут працюють не заради нагород, але кожна відзнака є дуже цінною. Відтак зустрілися з волонтерами Норвегії, які передали для Збройних сил України більше 100 машин. За кожною нагородою – велика праця багатьох людей. 100 пташок перемоги достало на фронт. Голова Золочівської районної ради Орест Кавецький разом із командою однодумців доставили нашим військовим на фронт пташки перемоги. Пригадаємо, що 100 дронів камікадзе придбані за кошти, зібрані на благодійній лотереї. Пташки передані хлопцям безпосередньо в руки і на даний час вже виконують свої бойові завдання – знищення ворога на ворожій техніці. Дрони були розподілені наступним чином. По 40 штук отримали 63-й та 64-й окремі батальйони 103-ї ОБР ТРО. 15 дронів дісталось окремі механізовані та 5-й окремій штурмовій бригадам. І 5 штук отримав окремий гірсько-штурмовий батальйон. Хлопці передають вітання своїм рідним та дякують за те, що допомагаєте донатити на Збройні Сили України, передаєте смаколики, молитеся за кожного солдата. Від автомобілів до домашніх вареників. У Бродівській громаді постійно працюють над тим, щоб наші захисники якнайшвидше отримали те, що їм важливо у зонах бойових дій. З понад 300 300 кілометрів, 1500 прифронтовими дорогами проїхали наші волонтери спільно з благодійним фондом «Допомога без меж Броди». Роботи було чимало, адже по маршруту Торецьк, Новомиколаївці, Комишуваха, Покровськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, Слов'янськ, Борова. З південних рубежів на Запоріжжі через Донеччину до Харківщини на півночі за одну поїздку проїхала команда. Окрім індивідуальних передач від рідних і близьких, наших захисників передавали речі й обладнання, забезпечені волонтерами. Наша війна за свободу і незалежність триває, а ми разом злагоджено і постійно робимо спільну справу, підтримуємо захисників. Дякуємо всім благодійникам. А тим часом жителями сіл Хотин і Полуничне Крупицької громади у березні було зібрано 21 170 гривень. Закуплено 6 маскувальних сіток. Також сформовано партію засобів гігієни, шкарпеток, каву, чай. Усе буде відправлено захисникам Крупицької громади на передову. Пам'яті наших захисників-героїв. 29 лютого, після відкриття роботи 34-ї сесії Красненської селищної ради, відбулося вручення державних нагород родинам наших загиблих захисників. Укази президента України Володимира Зеленського про відзначення державними нагородами України зачитав офіцер командування 2-го відділу Золочівського РТЦК та СП Богдан Кубіцький. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагороджено. Відзнакою президента України за оборону України Кобилюха Володимира Богдановича, солдата-мешканця села Скнилів. Орденом за мужність 2-го ступеня Микитюка Василя Дмитровича посмертно, головного сержанта, мешканця села Сторони Баби. Орденом за мужність 3-го ступеня Короляка Романа Романовича посмертно, солдата, мешканця селища Красне. Орденом за мужність 3-го ступеня Олійника Андрія Петровича посмертно, старшого солдата, мешканця села Андріївка. Орденом за мужність 3-го ступеня Шмигельського Віталія Ігоровича посмертно, солдата, мешканця селища Красне. Вручив нагороди рідним воїнів, які віддали своє життя за Україну, селищний голова Роман Фурда. У Буській громаді родини полеглих захисників також отримали державні нагороди. 7 березня, перед початком 19-ї сесії Буської міської ради, відбулося вручення нагород орденів за мужність 3-го ступеня родинам загиблих захисників. Солдата Мацьківа Ростислава Ігоровича та солдата Романюка Михайла Михайловича. Ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня родині загиблого старшого лейтенанта Каштелянського Віктора Володимировича, нагрудного знака 111-ї ОБР ТРО 3-го ступеня родині загиблого воїна Гаврилюка Романа Йосифовича.
Укази президента України номер 433, 438, 741 про відзначення державними нагородами України та наказ номер 24 командира військової частини А-70-39 про нагородження нагрудним знаком зачитав заступник начальника 2-го відділу Золочівського РТЦК та СП капітан Богдан Кубіцький. Вручив нагороди рідним воїнів, які віддали своє життя за Україну, її незалежність та територіальну цілісність, Буський міський голова Ростислав Сліпець. Очільник Буської громади запевнив родини загиблих військовослужбовців як у своїй всебічній підтримці, так і в підтримці усього депутатського корпусу. Хвилиною мовчання учасники засідання вшанували усіх полеглих на війні. Мелодію молитва Мирослава Скорика виконав скрипаль Арсен Дадак. Поезію «Нащо мені білі крила» прочитала директор Народного дому села Новий Милятин Ірина Дудкевич. 8 березня у приміщенні Берестечківської міської ради відбулося нагородження орденом «За мужність» 3-го ступеня указом президента України номер 601 від 28 вересня 2023 року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку постановили. Нагородити орденом «За мужність» 3-го ступеня солдата Ковальчука Юрія Петровича посмертно. Державну нагороду передати дружині військовослужбовця Ковальчук Олені Анатоліївні. Указом президента України від 1 вересня 2023 року номер 550 про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня посмертно Богдан Гордійчук. 18 березня 2024 року Жанні Гордійчук, матері загиблого захисника, нагороду вручив заступник начальника Дубенської районної військової адміністрації Ірина Кружайло, а також начальник Дубенського РТЦК та СП Анатолій Кононов і Козинський сільський голова Іван Школяр, а ще висловили слова співчуття щодо обставин її отримання. Холодний смуток душу оповив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер у небі вже, у Бога, поліг із честю воїну бою, щоб ближче стала наша перемога. Нерідко в небесній височині можна побачити, як раптово, немов обірвавшись, падає зоря і згорає блискавично, не встигнувши долетіти до землі. Люди вважають, що ця зірка – це раптово обірване чиєсь життя. Так і зірка Павла Доганюка спалахнула на небосхилі, яскраво горіла його добрим вчинком, неперевершеним талантом, гідним подвигом і погасла. Відійшовши в 31-й рік за межу вічності, так і не доживши і не долюбивши, 13 березня у Митницькій гімназії Крупицької громади була проведена лінійка реквієм, приурочена другій річниці загибелі Довганюка Павла Володимировича, героя російсько-української війни. 15 березня на фасаді Кременецької ЗОШ номер 4 відбулося відкриття та освячення 4 меморіальних дошок загиблим героям, вихованцям школи Олександру Рацу, Богдану Дубчаку, Роману Чорнозубу, Олександру Макетинцю, які віддали своє життя за волю та незалежність української держави. Освятили меморіальні дошки священики Православної церкви України та хор Чеснохреської церкви. На заході були присутні батьки, діти, жінки полеглих воїнів, педагогічний колектив школи, військовослужбовці, знайомі та односельчани. Зі словами шани і вдячності за жертовність та патріотизм усіх героїв до присутніх звернувся заступник Кременецького міського голови з питань виконавчих органів ради Микола Матвіюк. Вшанування загиблих героїв є важливою справою, яка допомагає нам пам'ятати та вшановувати тих, хто віддав своє життя за нашу безпеку і свободу. Ці герої віддані своїй країні та народу. Вони виявили величезну мужність і витривалість у важкі часи. Вшановуючи їх пам'ять, ми визнаємо їхні подвиги та відданість і відчуваємо глибоку вдячність за їхню стійкість. Нехай їхні подвиги та приклад надихають нас на великі справи та допомагають нам пам'ятати ціну свободи і миру. Нехай пам'ять про загиблих героїв буде вічною, а їхні душі спочивають у мирі.